Мені хотілося також зробити якийсь свій вклад в цю війну, щоб додати своїх зусиль, щоб наблизити перемогу. Я розуміла, що я слабка, в мене там немає сил там щось робити. Людина, яка не має бажання тут служити, вона мало що тут зробить. Мені особливо ненависно те, що орки вбивають наших дітей. Що вони вбивають маленьких дітей, які їм нічого не зробили. Як би там не було круто, класно на фотографіях за кордоном, зайдіть, будь ласка, в інтернет, подивіться, яка красива Україна. Поруч зі мною сьогодні знаходиться військовослужбовиця 108-ї окремої бригади тероборони на псевдо Манюня. Манюня, я вас вітаю. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про твій бойовий шлях. Ти, власне, його розпочала у лавах Збройних сил України цьогоріч, так? Так. Розкажи про своє рішення, власне, чому вирішила доєднатися? Я вже давно сюди хотіла потрапити, але цього року у мене з'явилася така можливість. Я покинула стару роботу і, не попереджуючи сім'ю про це, я сюди пішла і вже поставила їх перед фактом. Чи ти мала якийсь приклад для наслідування? От чому для себе ухвалила, що хочеш захищати Україну безпосередньо в лавах Збройних сил України, наприклад, в лавах Сил оборони України загалом, а не, наприклад, будучи в тилу і продовжуючи працювати? Багато моїх знайомих також служать в Збройних силах України, в Національній гвардії. І вони були для мене прикладом. Вони були і в наступальних діях брали участь. Я дуже багато допомагала їм із лікуванням після штурмів. То мені хотілося також зробити якийсь свій вклад в цю війну, щоб додати своїх зусиль, щоб наблизити перемогу. Всі ми розуміємо, що наші хлопці не вічні. Зараз дуже жарко, наприклад. Вони там в броні, в касці, ці всі бігають, в полях, на сонці. Їм дуже-дуже важко. Їм потрібна заміна. Так же само взимку, їм дуже холодно. Також потрібна заміна, потрібні ротації, щоб хлопці мали час на те, щоб відпочити. Ці всі диванні дітка, які там в тіктоках кричають, що дівчатам, типу, стан, що хлопцям, типу, ви там десь в тилу, там нічого не робите, там на штабі сидите, бумажками займаєтесь, а самі просто лежать на дивані. Змушувати когось теж неправильно, тому що людина, яка не має бажання тут служити, вона мало що тут зробить. Тобто вона може або гірше погіршити ситуацію, або їй може сподобатися, вона зрозуміє, що о, це її. Я сюди пішла, тому що я розуміла, що це моє. Мене сюди тянуть до або військової професії, або поліції. Мене сюди тянуло от в цьому напрямку. З поліцією не вийшло, тому що там були проблеми туди влаштуватися. На початку війни не було взагалі вакансій. Ну, а на військову також важко, тому що немає відповідної освіти. Ну, юрист не сильно потрібен в армії. Якщо ти там медик, тоді так, ти одразу підеш. А мені треба було ось тільки по контракту, щоб сюди потрапити служити. Тобі 25 років. До цього бойового досвіду ти не мала. Чи важко було зараз вступати вже і приєднуватись до Збройних сил України? Важко в фізичному плані. Ти не уявляєш, які до тебе вимоги. Але я розуміла, що я слабка, в мене там немає сил там щось робити. І коли почалася базова військова підготовка, там треба носити баули свої, бьоргени, які важать в 2-3 рази більше, ніж ти. Ну, було розтягнення спини і всього, але ми змогли, ми пройшли цю підготовку, отримали сертифікати. І зараз вже трошки сильніше себе відчуваєш. Фізична підготовка потрібна постійно і треба навіть після навчання ти якось себе тренувати, бо може статися будь-що, треба бути сильним. Яка твоя вага? Десь 47, це вже більше стало, було дуже мало. При своїй вазі зараз в 47, тоді була трошки менша. Яку вагу доводилось носити? 45-40 десь треба було носити. І все при тому, що треба було йти вгору, 6 кілометрів гора, вниз, і так постійно. Загалом, з урахуванням, знаєш, цих стереотипів, оскільки вони панують в суспільстві, так, якщо, наприклад, дівчина, жінка, то вона слабкіша, їй буде важче. Ти на своєму прикладі змогла, скажімо так, ці стереотипи розвінчати чи навпаки підтвердити? Ні, навпаки, доказати, що якщо навіть фізично не вивозиш, будь-хто вивозить на характер.
Типу, якщо ти не можеш, ти йдеш до останнього, там я зможу, в мене все вдасться, і проходиш так. Ти просто не здаєшся, на характері вивозиш. Фізично не вивозиш, на характері вивозиш. А як реагували побратими, можливо, інші посестри? У нас взагалі було дуже класне відділення в навчальному центрі. Спочатку у нас було 30 дівчат, чисто дівчатки у відділенні одні. Потім нас відправили на інше навчання, і там вже поділилися з дівчатками, хлопчиками. У мене, мої подружки якраз, була така подружка, і ми їй позвони дали сльозка. Тому що вона, якщо щось не виходить, то плакати, плакати, але навіть вона зараз, я нею дуже пишаюся, вона зараз оператор бомберу, дівчинка. І вона вже досить добре, гарно бомбить. Навіть вона вивезла це навчання. Ну, ми разом, в принципі, там і нили, і але вивозили. А хлопці ставились, ну, скептично, так скажемо, типу, що ви тут робите, що ви тут забули. Ну, але вони нас підтримували. Типу, вони нас цінували, коли ми були на навчаннях, також допомагали нам щось там понести, бачили, що ми там вже не можемо його нести, там десь піднесли щось, допомогли. Ну, добре відносилися. На своє псевдоманюня ти отримала через те, що такої маленької статури, так? Спочатку у мене був позивний Фана. Це з аніме позивний дівчинки, яка там за одного хлопчика топила, що він найкращий, його захищала і хотіла за нього помститися. Але потім у моєму відділенні всім до мене манюня, манюня, манюня. І коли навчання закінчилось, нас мали забрати до нашої бригади, ми прощалися якось так все на сумній ноті, ну, розуміли, що більшість не побачимося. На жаль, деякі люди взагалі значного навчального центру зараз безвісти зниклі. І вони називали мене Манюні. І як спогад про них, я хотіла залишити собі цей позивник. Маєш бойовий характер, так? Так. Як демонструєш його? Я нічого таке не роблю, там попросиш, а ось зі мною побратим йдеш. Він такий, та, це наш арбузер, типу аб'юзер. Там поспорили там на каву, що там нещодавно там ми готували разом, і вийде чи не вийде, якийсь смак повторити, як вдома. І проспорили на каву. Ну, зараз він мені повинен какао з льодом. А щось готуєш, то знаєш, ще один такий стереотип, що зазвичай готують жінки. Розуміємо, що під час війни і в армії то всі стереотипи змінюються, тому що всі рівні, всі роблять однаково, хто має час, але все одно, знаєш, дивляться на тебе, як на дівчину. Ага, значить, може, дівчина щось приготує смачненьке. Ні, в нашому відділенні нас не вірять в те, що ми будемо готувати. Вони реалі живуть, я розумію, що готувати не будемо. Але буває бажання, там чогось хочеться, то ти просто візьмеш, тебе ніхто не просить, ти приготуєш і поділишся з усіма. То це не важко, просто головне бажання. І хлопці у нас готують, там, і яєчню можуть пожарити, ну, у нас це не принципіально, ніхто один одного не заставляє. Ти коли ухвалила для себе таке рішення, чи не чула від рідних, від близьких, або просто такий стереотип, що та ти ще дуже молода, тобі треба бути вдома, народжувати дітей? Так, чула. Ну, для мене це зараз не головне. Я хочу, щоб моя дитина зростала в вільній Україні, в безпечній Україні. Як би там не було круто, класно на фотографіях за кордоном, зайдіть, будь ласка, в інтернет, подивіться, яка красива Україна. Подивіться, які в нас Мальдіви українські є, і які в нас прекрасні Карпати, де можна прожити спокійне життя зі своєю родиною. Війна закінчиться, буде сім'я, будуть діти, сподіваюся, і будемо гарно жити тоді. Про жіночі штучки, скажімо так, чи маєш тут, чи облаштувала свій власний куточок? Ну, оскільки я бачу, що ти нафарбована, то чи є час, знаєш, так трошки навести марафет свій жіночий? Часу трошки не вистачає, щоб його навести. Частіше за все ніякого макіяжу, тому що мій вибір падає більше поспати, чим нафарбуватися. Я краще більше посплю і буду на своїй роботі сидіти зосереджена, чим буду сонною знаходитися. Бачу, це дуже погано це впливає. Мій куточок, так, у мене є своя особиста кімната. В ній є моя особиста кішка, яку я забрала з дому, британка моя. В мене є там ноутбук ігровий, де я вільний час можу пограти собі. Я собі зробила LED-ленту,
На жаль, світло рідко буває, але якщо там його немає, то приємніше її ввімкнути замість звичайного світла, включити собі гру та відпочивати. Коли я повернулася з навчального центру, вже трошки вжилася тут, знала, де я буду на постійному місці дислокації, і я вирішила її забрати собі. Зараз вона живе поміж трьох кімнат. Вона не виходить на вулицю, бо там звичайні домашні коти, і вони можуть і хворіти, і я за неї дуже сильно хвилююся, і щоб вона нікуди не втекла, тому що вона може злякатися, і незвично до звуків тут. Тут інші звуки взагалі. Дуже боїться. Ну, знаєте, дуже спокійно, знаєте, так. Допомагає заснути. Раніше, коли я працювала на звичайній роботі, о 5 ранку прокидаюся від того, що вона мене ось тут кусає і будить. А як побратими реагують, коли, знаєш, треба трошки підмарафетитись, можливо, більше часу провести безпосередньо біля умивальника, щось десь вмитися, десь щось підфарбуватися, не сміються, не підколюють, чи є жарти? Ні, ні разу такого не було. Навіть ми з нашими побратимами проводили огляд за жіночої косметички. Що це, як це називається? На жаль, хлопці розумні. Вони можуть прочитати про це, що це таке, і все. Взяти таке, а, да, я подивлюся, ага, це консилер, а, понятно. Ну, це, напевно, щось для обличчя, там щось замаскувати, але назву не знають. А там на корейській, наприклад, все таке. Ну, ладно. Ну, масочки можуть спокійно з нами зробити з приводу вмивання і так далі. Ну, якось ми там десь стикалися. Там зранку зуби почистити, так, типу, просто почекаєш, там підійдеш, почекаєш, підійдеш. Ніякої з цим проблем немає. У мене є тут побратим, Багнет його звати, ну, його позивний. В нас є генератор, і коли я там проводжу свій вільний час в грі, він його не вмикає. І, тобто мені зараховують те, що я покинула гру, я приходжу, кажу, я тобі помчусь. І я приходжу до нього з глиняною маскою. Терплять? Терплять, сміються. Ну, ми розуміємо, що це жарти, і нічого поганого один одному не робимо. Ну, якось обстановку змінити завадить. Інколи зараз можна почути також, що якщо дівчата, жінки, військовослужбовиці, то якщо вони записують власний тік-ток, блог чи якусь історику, то чому вони завжди гарно виглядають? Умовно кажучи, з чистою головою, з чистим волоссям, так? Хтось підфарбований, хтось ні, хтось має манікюр, хтось ні, але чому вони такі чисті? Чи бувало в тебе таке, що питають, та що ви там нічого не робите, що ви такі чисті? Чи от знаєш, цей стереотип можна розвіяти, що якщо дівчина, жінка в армії, то це не значить, що вона буде якась брудна чи неохайна? Так, звичайно. Будь-яка жінка хоче за собою доглядати. Вона не буде забивати на себе ніколи. Якщо в неї навіть немає умов, вона знайде собі умови, щоб себе привести до ладу. Ну, це її зовнішній вигляд, вона хоче себе відчувати на всі 100. Візьми дівчину з цивільного життя, де ти бачиш, що вона не нафарбована. Вони фарбуються спеціально заради того, щоб зняти тік-ток. Це жінки, вони всі свої недоліки спочатку скриють, потім знімаються. У всіх так ігри, в цивільному житті і у військових жінок. Жінка, вона завжди залишається жінкою і буде за собою доглядати, де б це не було. Навіть якщо це бліндаж, знайти вологі серветки, вмитися, там, взяти саму базу, консилер, підводку і туш, все, ти нафарбована. А хлопці ж, звичайно, зрозуміють, що це там же ж тонна косметики. Тож, по-любому, це дуже багато часу, коли в неї на це є час. Вони не розуміють, що це 3 хвилини, все, ти нафарбована. Місце для жінок в армії є? Не буду говорити про рівненство прав і так далі. Да, ми дійсно слабкіші, але розумова діяльність у нас трохи покраща. Хлопці, вони такі вітряні, там, та я зараз піду в піхоту, там буду бомбити. А дівчата там продумають план спочатку, як туди піти, що зробити і так далі. Ну, не зря жінок на снайперів беруть. Ти зазначала також, що любила грати в комп'ютерні ігри, ну і любиш, власне, так? Так.
якось допомагає це, умовно кажучи, знаєш, бачиш все як в всесвіті картинки, в всесвіті мультика, гри? Ну, як в грі ти це не зовсім бачиш, це відрізняється. На жаль, тебе тут немає респауну, де ти помер і зараз повернешся. На жаль. Краще б в українців таке було. Більше це йде про витримку. Тобто, якщо людина, ну, наприклад, як я, свої минулі роки там, може просидіти в доті, програти по 12 часов, по півдня, то це витримка. Також як пілот, який літає, він сидить там на одному місці і управляє цим дроном. Для цього також треба витримка, щоб просидіти за цим дроном стільки часу. Плюс очі, як на це реагують. Так, ти бачиш це з картинки, там з неба, можливо, якісь літательні грі. Але від гри це дуже-дуже сильно відрізняється. Я керую польотами наших розвідувальних крил. Після їх польоту хлопці повертаються додому, дають нам відео їх польоту, і ми починаємо шукати там заїзди, техніку. Якщо під час польоту ми там замітили якась техніка, яка рухається, це можуть бути навіть танки, ми одразу повідомляємо про це всім, кому можна, щоб вразити цю техніку. Тому що, скоріше за все, ця техніка може направлятися до наших хлопців, щоб відстрілюватися в них. Наша задача – це просто припинити, доки вона навіть туди не доїхала, щоб забезпечити життя нашим хлопцям. Ми там скидемо координати, де ми її замітили, зв'язуємося, хто може її вразити, і знищуємо цю техніку. Потім, коли привозять відео, ми його дешифруємо, там десь техніка заїхала, якийсь ангар, десь там під деревом стоїть, і ще десь, щоб на наступний день туди знову полетіти. Якщо вона є там, то знову її вразити. Де ти себе безпечніше відчуваєш? Тут, з побратимами, посестрами, чи в цивільному житті? Тут. Чому тут? В цивільному житті тебе якось не розуміють. Всі ці вибухи, які ми чуємо, ми до них звикли. Ну, навіть коли приїжджаєш до міста, ти чуєш звуки повітряної тривоги, це в тебе якось викликає тривожність. Ти залишаєшся тут, чуєш вибух, ну, ти спокійно відносишся, ти розумієш, де це, що це, яка відстань це була. Коли ти знаходишся в місті, ти наче загублений, не розумієш, де це, що сталося. І взагалі, де б ти не був, ти хвилюєшся більше не за себе, а за людей, які поруч. Мені особливо ненависно те, що орки вбивають наших дітей. Що вони вбивають маленьких дітей, які їм нічого не зробили, в тому числі і Охматит в Києві. За це до них саме найбільша ненависть. Коли я йшла до армії, в моїх очах до сих пір інтерв'ю чоловіка з Харкова, який втратив у будинку дитину, бо туди прилетіла ракета, як він кричав. Ну, в дитині було років 5-6, в неї все ще життя попереду, а у батька це єдина дитина. І любов батька до своєї дитини була видна на тому відео, його біль. За це ненависть до них зростає ще більше і більше. Твоя особиста мотивація? Я хочу перемогти. Я хочу, щоб Україна нарешті стала вільною. Я не хочу, щоб ці орки, які сюди прийшли, залишалися тут. Я хочу, щоб кожен з них був знищений. В ідеалі, щоб цієї країни не існувало, цієї федерації. І помститися кожному, за кожну втрачену людину, яка загинула на фронті. А що для тебе перемога? Якою ти її бачиш? Особисто для тебе? Хотілося б вже забути про комендантську годину, повернутися до часів, коли ми могли вільно гуляти, коли було вільне небо, коли ти не боявся, що зараз на тебе прилетить ракета чи в твою сім'ю. Вже в будь-якому місці України ти відчуваєш себе не в безпеці. Хотілося б, щоб кожен був зі своєю родиною, зі своєю сім'єю. Щоб можна було спокійно відпочити в Україні. Хочеться вільне небо. Хочеться, щоб ми могли літати на літаках. Щоб це були не військові літаки. Манюня, власне, і на завершення. Як особисто тебе змінила ця повномасштабна війна? Ну, з початку війни вона взагалі перевернула моє життя. Тому що
що моя родина була в окупації і я залишалася одна. Мені не було до кого йти, до кого звертатися. Я чекала, поки звільнять моє місто. І як тільки його звільнили, я туди поїхала. У мене були плани, особисте життя, майбутнє якесь, там робота, де би я хотіла. Я закінчила університет і хотілося там щось далі будувати, кудись там свою сім'ю будувати. Ну і в один момент просто телефонує мама і каже, почалася війна. І ти такий чуєш в Києві вибух такий, не розумієш, як це. Тому що до цього вибуху я чула, але що в центрі Києва ти чуєш вибух, ну якось дуже-дуже-дуже дивно. І після того все зруйнувалося, немає родини поруч, постійно в небезпеці знаходишся. Після того, як поїхала додому, після всієї операції, яку я бачила по звільненню свого дому, мені захотілося стати такою же, щоб також звільняти інші сім'ї, які хочуть там зустрітися з рідними. Їх поділяє лише ця границя окупованої території. А на війні я стала сильніше, впевненіше в собі, що я щось значу тут, що я щось роблю для того, щоб приблизити перемогу. Стало трохи спокійніше, тому що ти маєш якісь певні навички по виживанню, по орієнтації по місцевості. Ти знаєш, як там протягнути там без їжі, ще без чогось. Ну, тільки так, на порівнянні з цивільним життям трохи відрізняється. Ти вже відвик від того всього, тобі це все ближче, побратими тут ближче. І все, що тут відбувається на війні, тобі також ближче, ніж просто якийсь відпочинок в звичайному житті.